Підготовка до ринку. У нас така попала гранада, непогана до. А такі навіть, бачите, з таким пептиком є. Трошки більші, бачите. Бачите, отакі, Вова. А це наш кавун вже такі. Така красива молоденька є. Ну і кукуруза наша. Завтра покажемо, скільки торгуємо. Помідор такий домашній, капуста така. Вони продають кавун 3. Домашній огірок, лісова ожина. А картопля? Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярик. Вже 9 липня. У нас жара, як на півдні України. Цього року взагалі жарко. Картопля показував. У мене де вже яка, бо різні сорти. Стигне, спіє. Бачите, це не фітофтора, це стигне. Люди кажуть, що жовту тіє, чи ще що. Та ні, це у нас стигне, вже простигла картопля. Це в мене тут рев'єра була, бачите вже. О, вона вже не береться, непогана. Одну, правда, перво. Але приїхав трошки накупати картоплі, як зараз хоч по 20 гривень. Буде вона дешевше, я так думаю. Тому що піде масово і ринок заповниться. Буде вона дешевше. 20 можна в роздріб продати. І я отаку непогано надибав. І дуже гарна, і під кущом багато. І непогана, кажу, що картопля суперова. Отакі. Це. Значить, всередині жовта. Молоді гроз. І під кущом багатенько. Просто я вручну копаю. Показую, але вона красива буде глядіться. Бачите, і вона дуже смачна. Всередині жовта, і вона дуже смачна. Під кущом багато було, до 15-18 штучок. Так я один розрив, бачите, ще є. Ще є, бо я одною рукою, а другою. Красива вона, бачите. Сьогодні будемо, бачите, зараз я вам покажу просто кущ. Вирію і подивимося, що воно під кущом дасть. От кущ один є, бачите. От кущ є один. Картопля. О. А це вже, і бачається, теж непогана, но біла. Гляньте, які. Зараз я вам покажу, які тут екземпляри. Дивіться, родило непогано. Родила непогано. Картопля, ну я думав, поряду, бо у мене тут мікс, тут різна є. А вона каже, що вже трохи відрізняється. Хотів показати. А воно непогано ще, бачите. Буде і така, буде і така. 3, 6, 9, 11. 11 штучок. 11. 12, 13. 13 штучок. І хочу набрати все ж таки. Зараз ще гляну. Чого можу сказати, що все достигло. Бачите, вже є і на такі. І від. Бачите, вона достигла. Так і тут відцвіла. Як вона каже, це буде вже сохнути. Ще набереться, звичайно. Ось вона є. Бачите, ось вона є. Ще й уроди. Ще налиється, звичайно. Але під кущом багато. Балтік роз. О, якраз посадочний матеріал. Бачите. 3, 6, 12, 20 штук є. Ще можна розрити, звичайно. 20 штук є. Але вона буде видно, що вона є, і я її лишу, звичайно, на посадку. А решта трошки накопаю. Небагато вона йде, бо дуже багато людей почали вибирати. А так покажу, що до чого, скільки накопав. І пофасую сітки. Взяв сітки гарні, червоні до червоних. Ну а вже синя, біла піде до синій сітки. І так на вигляд хоч пару сіток. Воно красивіше, так я торгував.
на Херсонщині, попробую тут так. Зараз буду копати, ну вже пофасую, вам покажу пізніше, як, що, до чого. Ось у нас вже тут теж жнива, вже ячмінь по зимі, пшениці починають. Ось такі ще овець, ще трохи. Дивимося далі. І ми прийшли трохи зібрати наш баклажан. Зараз дамо ящик. Трошки баклажана. А такі навіть, бачите, з таким пептиком є. Є різні. Це, звичайно, не F1 насіння. Купив самозбор, навіть не купив, мені переслав Юрік. Але для себе хватить, ну ще й трошки продати. Так, якщо раніше, чесно кажу. О, непогані, похожі. Похожі на алмаз. І навіть не якісь, трошки більші, бачите. Непогані, ну м'ягенькі, молоденькі. Навіть на алмаз не похожі, не буду казати вам вже, бо сам не знаю. Ось такі трошки ми позбираємо баклажана. Баклажана позбираємо і трошки ми позбираємо ось такі. Є у нас перець, як білозірка, їх ще називають переважно білозірка. А бачите, ось такі, Вова. У нас на начинку він йшов. Начиняли як фарш з рисом, як на голубці. Добра штука. О, трохи є в нас його. Це сорт від Сакати. Непоганий сорт. Кому буде інтересно, напишу, бо трошки забиваю. Там, бачите, отакі. Отакі. Можна і на салати, звичайно. У нас помідор ще скоро. Ось-ось. Вже біліє. Може через 2-3 неділі буде. Ну і в наш кавун. Тоже на те днів 10, я думаю, і вже по 7 кілограм є. Тоже буде. А сьогодні ми будемо баклажану, трохи перцю. І в мене там є савойка з пікінкою. Це тут з поля. Там картоплі на... і кукуруза. О, детальніше покажу. Хоч кажу, є баклажан, є хороший, добрий. А оце наш кавун вже такий. Бачите, ще трохи, ще небагато. Кілограм вже 7. Ще ні, ще по признаках ще ні. Ще 2 неділі. І Сашка буде їсти, так? А їх тут багато, він мене любить кавуни. Він постійно каже, Дуня, ще наш кавун є. Кажу, ще трошки, ще трошки. Є тут екземпляри добрі, але ще трохи. Бачите, сенсей радує дуже. О, тут буквально пройшлися біпрепаратом Гоміус Плюс. Суперово. Суперово йде, непогано. Ну, а тут у нас буде другий. Це все буде трохи продаватися, звичайно. Хоч ціна падає, але нічого. І нам хватить, і людям хватить. Сонечко знайшов, так? Добре. Ага, сонечко гуляє. Дивимося далі. І у нас савойка. Ну, і пікінку можна перебрати. Бачу, теж є. Ну, і савойка. Ще навіть попала молода. Бачите, така красива молоденька є. Тут два кущики. І савойка. Ну і наша пізня. Є гіркий, але ще слабовато. Перець у мене. Тут далі в мене є гіркий. А так ми будемо вибирати. І решта я вам покажу, що ми навибирали. Це, правда, кукуруза буде. Кукурузу ще теж навибираємо. Це ми така підготовка до ринку. Так як ми свою капусту вже всю ранню вивезли, що була там в мене на городі, і цвітну. І вже починається у нас другий вивоз, хоч буде якась копійка, як говориться, на прожиття. Ось такі навіть є. Це не алмаз. Це щось інтересне навіть, тому що він
Дуже здорові, як Геліо здорові такі. Ну, подивимося, що воно буде. Ну, пробували жарити, непогані. Тут мало чесно купляють і не знають, що готувати з нього. А з нього такі блюда можна робити. Ай, боженько, гриби хай ховаються. Чесно кажу, що тільки з нього не можна з баклажана робити. Може, якщо треба буде, колись вам покажемо, як і начиняти, і їх квасити. Можна буде все робити з баклажанів. Кажу, він дуже смачний. Той самий тьощин язик, ту саму ікру холодну, все, що хочете. Ну, звичайно, треба ще трохи і помідор, щоб був, і все решта, ну і приправи. А так, кажу, він дуже-дуже смачний. І підготовка, маємо такі сітки, крупнішу будемо брати картоплю, таку більш грубшу, червона. Ну, а білу тут, а тут у нас така попала гранада, непогана, добра. Baltic Rose, ну і кукуруза наша. Біколор мраморна, бачите, такий качанчик непоганий, суперові. Завтра покажемо, скільки торгуємо. Поки на ринку було 20-25. Подивимося, що ми торгуємо. А я зараз покажу вам, де вибираю свою кукурузу. Ось тут наша кукуруза. Бачите, тут наша кукуруза. Дивіться, отака вже, бачите, будемо вибирати, які кращі. Садилася вона під дуги разом з огірком. Огірок трохи в нас пропав, але відходи, лететься ще де-не-де, бачите. Не буде для себе огірок, буде. А так, кукуруза теж непогана. Після цього можна ще раз і... Бачите, суперова. Біколор, бомба. Дуже великий качан. Два качана. Перші такі, чесно, 20-22. Непогано, бачите. Красива яка. Супер. Супер кукуруза. Це від нагор. Багато було говорити. Підтримуємо наших виробників. Так, хлопці з Вінниці. Вирощують її. Кажу, я вже п'ятий рік задоволений. Тому що можна щось трошки її, бачите, виростити, торганути. Хоча я тут бачу, що качани навіть більше, чим були у мене на півдні. Хоч тут більше, може, дощів, не знаю, чи то. Але непогано, і не видно тої совки. Чесно, тут на капусті раз побачив, а так на цьому не видно. Удили скільки? Хай штук 50, і то якесь по 20 гривень копійка буде. Щойно треба її вивозити. Прошлий рік я багато мав, а цього року 4 ряда, нехай 200. Качені, може більше. На метр 3 десь так є. Вибираємо, дивимося, і завтра дивимося, що ми торганемо. І так, почнемо з товару, так як ми приїхали, ще тільки 6-та година. І отака кукуруза, бачите, до кінця непогана. Біколор від нагора, 25-20, подивимося, яка ціна зараз на ринку. У нас картопля різна, бачите, Baltic Rose тут є, гранада є, 25-20 десь, не знаю, яка, як кажуть, ринок покаже. І ще такі гарні сітки можна заказати агротермі, і не тільки сітки, там і міндоброво, і насіння, і все до поливу, накриття. Теплиці можете заказати, ціни провіряємо зразу, я вам не напарую, як то кажеться, а просто провіряємо по сайтах ціни, які може бути ціни на той чи другий товар. Там також
можна купити і кульки різні. Все можна взяти. Зірвали свій базилік. Подивимося, як піде. Ціну поки не знаю. Кабачок 10 такі. Перчик 50. Баклажан наш 50. Ну і капуста 30-25. Це пекінка і савойка. І так не беруть. Потім продасть. Сир у нас скільки? 100. І яйця по 5. Це такий наш теперішній товар. Лишилась капуста тільки, савойка і пекінка. І домашній огірочок хочу 60. А яблука такі? По 2,5? 25. І гарна, кажіть, є бульба, гляньте, здорова, велика. Тож хочете 25? Так, 2 чи 2,5, що дадуть. Я скажу, що 6 кіля бульби. Ясно. А яйця? Та по 5, певно, будемо чи не по 5. Як дають? І теж Любині привезли огірки такі по 60 домашні. Їх немає, тому що трохи їх вироби і все з'їло. А так ще продають. І помідор такі домашні, кажуть, 70. Домашні. Картопля теж з 25 до 20. І є рожеві по 80. У мене теж такі гарні рожеві, але ми їмо самі. Внуки люблять і вони їдять. Пішли, щоб не поламати. Ми нарвали і вони собі ласують. Ну і капуста така вирізали. Кажуть 15, а може й 20. Ще не знають точно. І продають кавун 35, хоч на ринку вже припала ціна, але привозять по 35. І на цьому поки закінчу свою таку сьомку і покажу вам потім результат нашої продажі. Дивимося. Бачите, такі мої гроші. І 60. Одна сіточка лишилася. Так, заманчива трошка, та? Бачите, реклама файна, ліпше, ніж так. Ну і в нас кукуруза пішла непогано по 25. Пак продали, ще пак є. 2,690. Ой, мені після операції можна більше. Такий баклажан по 50 пішов, перчик трошки, ну слабенько, ну як я казав, капуста не сильно йде, але трошки беруть. Це в нас савойка і пекінка. Пекінка дуже добра якраз, суперова, але останнє буде аж буде на осінь, ще будемо садити. Огірочок пішов, бульба помало йде. 50. І домашній огірок по 50 привезла знакома. І єлохина від 150 до 250. Непогано, в нього багато є. Ну і продає, звичайно. 180 кілограм. 40 гривні. Лісова ожина. А картопля? 25 хочуть. Ну і торгуємо далі. Торгуємо далі. Ще трохи почекаємо. Може ще піде. Люди дивляться просто, що нас зараз раз в неділю питають, кажуть. Хочуть ще капусти різної цвітної. Хочуть молодої капусти, вже середня скоро буде, а так помаленьку йде. Всім здоров'я Україні, перемоги. Ми вирощувати і скоро буде кавун. Ще трохи буде кавун і все друге. До побачення.